російський наступ, яка ситуація нині по всій Україні та, зокрема, на Волині? Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Гість студії Андрій Дяченко, екс-боєць полку «Азов». Вітаю вас. Хочу перше, що вас запитати, це, власне, про наступ на Київ, про який говорять з самого ранку. Кажуть про те, що все-таки Київ є стратегічним об'єктом для російської армії. Чи дійсно це так? Так, безперечно, столиця. Тобто з давніх часів у військовій науці вважається, як коли падає столиця, то, ну, в принципі, це рівносильно тому, що впала країна. Ну, хоча ми знаємо, інколи не всі випадки так виглядали, але, ну, тим не менш. Гаразд, прийдуть до Києва. Яка їхня ціль? Що далі? Всі говорять про те, щоб захопити владу, поставити там свого президента, але насправді, от конкретно я не уявляю, як це може відбутися. Ну, товариш Путін – це психічно неадекватна людина, ми всі це бачили, ми всі слухали цю його півтора години шизофренічну псевдоісторичну лекцію про якихось там печенегів, тобто ця хвора людина, вона створила якийсь ілюзорний світ в своїй голові, він воює з якимись НАТО, з якоюсь Америкою, вважає якісь трагедії, тобто, ну, фактично ми зараз мусимо воювати з комплексом в голові психопата. Тому, як він собі уявив цю картину, тобто, ну, от ми, наприклад, робимо висновки з того, як ведуть себе полонені росіяни, що їх реальна пропаганда накачала, що в Україні ненавидять українську владу, що всі там мріють чим пошвидше там скинути якусь там хунту націоналістичну і так далі. Тому що коли наші допитують полонених росіян, вони реально виглядають якимись такими загнаними і збентежними. Тобто, ну, їх, вочевидь, пропаганда накачала, і вони самі повірили в тому, що їх тут чекають. І вони самі в шоці від того, що, ну, як тут це все організовано, як тут це все відбувається, що їх тут, ну, ненавидять просто всі, от, просто тотально всі. Це реально абсолютно народна війна. Тобто, ну, якби Путін собі щось уявив, щось нафантазував, а ми зараз мусимо з результатами цієї фантазії воювати. Ну, окей, значить, ми припинимо ці фантазії. Путін заявив, що готовий до перемовин, так би мовити. Поки що ще не чули, що готова відповісти українська влада про те, що нібито перемовини Путін йдеться готовий, аби були в Мінську. Що про це скажете, в принципі, про Путін... цю заяву, якщо ми вже продовжуємо цю... Готовий вести перемовини за умови, що українці складуть зброю. Ну, в принципі, на цьому можна закінчити. Нема сенсу говорити далі. Зрозуміло, що ніхто зброю не складе. Гаразд. Якщо повернутися до того, що відбувається в Києві. Те, що в голові однієї людини ми розуміємо, але наскільки все-таки реально... аби вони дісталися до якихось певних місць. Все-таки розуміємо, що є дуже багато перемог нині в Києві, бо зранку ще трохи всі були насторожені, а вже по обіді розуміємо, що не так складається, як, можливо, ворог того хоче. Про це розкажіть більше. Там, про те, що в там Києві абсолютно крута ситуація, там реально абсолютно народна війна. Тобто всі, напевно, хтось такою за новинами, вони бачили ці там просто фантастичні якісь картини, де якісь там мужики там з району там на спортивних костюмах там витягують там цих окупантів з батерів, там десь там б'ють головою об асфальт. Тобто це абсолютно от реально без всякого там, знаєте, там пафосу, зайвості, от реально народна війна. Тобто я не знаю реально, на що ці хворі розраховували. Тобто, ну, да, вони закинули там біля двох десятків, наскільки я розумію, диверсійних груп. Да, вони там щось металися по місту, провокували, обстрілювали військомати. Наскільки я розумію, відсотків 95 цих груп уже зловлено. Вони половили, ну, цих їхніх розкладчиків, цих мечків і так далі. Тобто, задача цих груп була спровокувати хаос для того, щоб потім туди зайшли російські війська. Хаосу вони не спровокували. Вони спровокували те, що зараз весь Київ вийшов на вулиці. Якби там зайти їм в Київ, ну, я не знаю. Ну, це от просто такий абсолютний експрес в пекло. Ну, та й така ситуація. Бо в Києві ситуація, ну, реально абсолютно пристойна. Я не уявляю, як вони мають взяти Київ. Ну, хіба що ці шизофреніки оголосить зараз повну мобілізацію в Києві, і всі колони оцих от саратовських, сизранських мужичків почне гнати, як Сталін в 43-му році на форсування Дніпра просто ешелонами на Київ. Ну, можливо, і так, але я не думаю, що вони вже там настільки відбиті, ці там русські ванюшки, що вони готові будуть йти. Ну, тобто, ну, я не знаю. Я чесно, не бачу, як він має взяти Київ. Ви розповідали про очікування стосовно того, як має відбуватися тут, і писали у себе на телеграм-каналі про те, що в телеграм-каналі, що за 6-8 годин, це перші 6-8 годин війни, найважливіші, от вони створюють все, що буде далі. В нас вийшло все якомога краще. Не було такого, що захопили Суми в перші години, захопили Харків, чи десь там прорвали Одесу, як про це говорили раніше.
Що нині на тих територіях, як там, і от про перемоги, можливо, безпосередньо в тих точках на сході? Та дивіться, вони ну ситуація для нас насправді хороша, як для країни, яка обороняється. Тобто, дивіться, фактично, ну більше ніж півтори доби боїв. Перших 6-8 годин вони в принципі показують ну. Аналітики з певною долею вірогідності високою можуть вже прогнозувати, як приблизно буде там далі буде розгортатися та там бойова ситуація. Тобто театр війни будуть вас розуміти. За цих перших 6-8 годин вони вклинилися на якісь участки території, де у нас була найслабша оборона. Тобто, дивіться, наш генштаб він прогнозував найсильніші бої саме на Донбасі. Там ми зібрали наші найкращі війська, і на Донбасі вони не змогли зробити нічого, тобто абсолютно нічого. Вони на Луганщині там взяли якихось кілька кварталів щастя, за годину їх відкинули, намолотили купу їм там трупів, купу техніки, відкинули назад. Тобто на Донбасі фактично вони не просунуться нікуди. Проте, очевидно, наш генштаб не передбачав, що Полісся буде головним напрямком атаки. То укріпляли Харківський напрямок, непогано укріпляли Одесу, укріпляли Київ. Ну і росіяни цим скористалися. І вони трішки заглибилися в глибину території на Сумщині, яка була реально слабко, там була слабко вибудована оборона, і там ситуація дуже непогана. Тобто там стояли не самі сильні наші бригади, там стояла тероборона, і подивіться, яку круту відсіч вони дали окупантам. Тобто зараз вони контролюють менше четвертини області, вони навіть місто Ахтирка, яке там розміром як Нововолинськ, наш там 45 тисяч населення, містечко розміром як Володимир-Нововолинськ, Вони його вже оцих півтори доби вони його не можуть взяти. Воно там кілька разів переходить з рук в руки. Вони його нібито оголосили, що взяли, а насправді там всередині міста там діють наше підпілля, там підриває їхні колони, йдуть бої в Сумах. Тобто вони контролюють якісь там окремі райони не контролюють. Тобто росіяни за півтори доби вони не взяли жоден обласний центр. Йдуть бої на підступах Херсона, на підступах Чернігова і бої в самому місті Суми, але жодне місто вони не контролюють. Пам'ятаєте, як там, коли там тижні два тому цей дружок Путіна вусатий, ще один психопат, розказував, що до України впаде за 3-4 дні. Альо, в якому бункері ви живете? Діди, приймайте якісь таблетки. Про що мова? Вже майже 2 доби, і все, що вони захопили, це окремі райони малонаселені Херсонщини, Пліські райони малонаселені Сумщини, і окремі анклави там Чорнобильської зони знову ж таки малонаселені. Понесли колосальні втрати в техніці, в аерофлоті своєму, в живій силі. А натомість ми, наша українська армія тільки починає розгортатися. Тобто вони нам ще буде важко ще 2 дні. От перших 3-4 дні буде дуже важко, тому що наша армія не розгорнулася, не було проведено мобілізації до цього, все робилося в останній момент. І от прямо зараз українська армія розгортається. Ми бачимо величезні черги ажіотаж військ. Коматах. От буквально годину тому мені дзвонили, сказали, що батальйон Луцької тероборони вже набраний, вже туди людей не приймають, а люди просто кричать, вимагають, щоб їх кудись взяли, щоб їх кудись приділили. Майже всі бригади доукомплектовані, бійці роз'їжджаються. Тобто навіть немає тієї ситуації, коли військомат когось там, як це ми бачили в Луганську, Донецьку, ловить по вулиці. В цьому просто немає потреби. Просто сотні добровольців, вони самі поприходили, самі готові йти. Мені дзвонять люди, просять їх кудись відправити. Я їх не можу, я їх просто не знаю, куди відправляти. Я не знаю, десь тільки зброю взяти, вони прям вимагають, там говорять, що там вони там ледве не з саперними лопатками готові воювати. Дивіться, нам ще треба витримати ближчих днів 2-2,5, коли нам буде реально важко. Будемо чесними, напевно, буде ще територіальні втрати. І через 3-4 дні буде перелом ситуації. Ми вже, наша армія була готова контратакувати на деяких участках. Наприклад, ми могли атакувати територію цього гризка ДНР. Я знаю достовірно, бо там знайомі офіцери на цьому напрямку, вони рапортували командуванню, що вони готові атакувати, вгризатися в територію, але їм сказали, що не варто цього робити, бо це для нас були б певні втрати, а ми зараз бережемо кожного бійця. Але в принципі, ситуація така, що ми могли б, наприклад, на території ДНР, ЛНР контратакувати, заглиблюватися в територію, контрольовану ними. Тобто, ситуація насправді не є, ситуація важка. Не будемо зараз кричати, що да ми там рогатками всіх вистріляємо. Ні. Ми воюємо реально з сильною армією, з підготовленою армією, але не така, як це вони самі собі там накрутили, якось є якісь там фантазії. Тобто
Чомусь у світі російська пропаганда створила образ такого непереможного руського солдата. Півтори доби ми бачимо, як цей образ він просто сиплеться. Бачимо, чим вони були укомплектовані, полонені, які були це на території України. Повний. Я коли дивився ці кадри, я не знаю, я в 2012 році на строковій службі ходив в схожому одязі і так далі. Ми коли дивимося, і цим укомплектовані їхні кращі ці штурмові частини, типу, ну серйозно. Да, в них там добре комплектовані ці групи спецназу, які зараз там пробують позахоплювати містечка в передмістях Києва. Ну, вони нормально комплектовані. А в принципі, ця вся головна потік цього м'яса, яке вони женуть нам на обій, ну це просто от, ну, ти дивишся і типу, як ви, маючи це все, примудряється ваша пропаганда, ну, якби ліпити з цього образ якоїсь там сильної світової армії. Ну, це провал. Ну, для росіян це реально провал. Ну, і попри це, навіть самі росіяни продовжують бути переконані в тому, що їхня армія найкраща, вони найкраще там самі себе переконують, можна так сказати, але як ви сказали, 2-3 дні і точно все буде Україна, ми буде знаємо, що інше. Вони живуть інформаційні якісь бульбашці, тобто їм їхнє телебачення, ну, є в мене певні контакти на тій території, які мені відзвоняться, кажуть, що якщо дивитися російське телебачення, то ситуація виглядає так, що російська армія робить переможний наступ, що все йде по плану, що вона займає території. І, ну, росіяни, які живуть в цій бульбашці, вони щиро впевнені, ну, вочевидь, що все йде по плану. Ну, але якби ми знаємо, що там, не знаю, з прикладів якихось цих режимів, там, типу Саддама Хусейна чи якогось там Каддафі, чи Чаушеску, там, коли там весь народ одноголосно підтримує тарана, а потім це все рушиться за кілька днів і вся ця історія лопає. І от, наприклад, історія Чаушеску, вона ж прекрасна, так? Коли його там повстали народ привів, поставив під стінку розстрілювати, він реально щиро не розумів, що відбувається, тому що йому його оточення щиро от накачали його ідеями про те, що він є гарячонародний улюбленець. І коли обурені румуни розстрілювали цього психу, він реально щиро не розумів, що відбувається. Так само буде і тут. До речі, читала нещодавно книжку, яка стосувалася Путіна і Кремля, і те, що його оточення дійсно навіть його переконує в тому, що щось там країні потрібно, щось не потрібно, і як це відбувається. Тому абсолютно ідентична ситуація, і сподіваємося, що сценарій закінчення історії буде аналогічний. Поговоримо ще пізніше про тероборону і те, що відбувається на Волині, але ще про все-таки загальноукраїнську ситуацію. Дуже багато людей не розуміє, чому військові Росії нападають на Чорнобильську атомну станцію. Для чого це їм? Можливо, ви роз'ясните. Ну, я так підозрюю, що це плацдарм, який їм було легше всього захопити. Тобто це малонаселена територія. Ну, наприклад, з наступу з боку Чернігу, ми зараз бачимо, йдуть їхні колони, вони там просто отримали дуже хороший нашопір. Тобто там реально, от прямо зараз, там в цей момент там десятки танків там горять. Там, тобто вся траса, оця от по напрямку Дису Чернігів, вона заставлена там підбитими колонами там росіян. Тобто, ну, вони з задоволенням би, напевно, би йшли по інших територіях, просто там вони отримали такий серйозний опір, що вони не змогли зайти. А Чорнобильська зона, тому що вона мало населена, тому що, ну, напевно, наші також не очікували заходу звідти, тому що це все-таки територія, яка межує з Білоруссю. Ну, наш генштаб, напевно, ну, не напевно, поставив там мало сил для оборони, і то вони там дали хороший опір. Тобто росіяни, там займаючи на Чорнобильську зону, вони хороший опір отримали. Ну, і тобто вони зайняли, тому що вони знайшли найслабше місце в обороні Києва. Тому вони зайняли Чорнобильську зону і пробують з неї там продавлювати захід на Київ. Кажуть, що українські військові 8 років тому і українські військові нині, це вони відрізняються. Чи дійсно це так? Чи набагато стали потужнішими і сильнішими? Якщо так, то наскільки? Ну, я не знаю, як це можна виміряти, наскільки, там у відсотках чи як. Ну, так та у всьому, от просто у всьому. Я в 2014 році зустрічався з деякими військовими, які, ну, по-чесному, вони не до кінця розуміли. Тобто ти за мною от наче говориш, як попитаєш, а за що ти воюєш? Там, тому що на нас напали, такі от аргументація, такі розплутчі фрази. Тобто в них не було чіткого розуміння, що от Росія наш ворог. От їм дуже важко було багатьом з них, особливо там з цих от регіонів, з російщених, усвідомити, що Росія наш ворог, вона хоче їх знищити, тому що до цього вони ж думали, що це брати, і в них от в голові прямо на ходу в 2014 році ламалася ця думка. Ну, як ми розуміємо, що там от доросла людина, яка все життя жила з якимось усталеним набором цінностей, розумінь, вона, ну, важко відмовитися цього, то зараз вже такого абсолютно немає. Виросло за цих 8 років повністю покоління військових, яким не треба пояснювати, чому Росія ворог, за що ця війна. Вони це знають
краще будь-якого там, я не знаю, ну там пропагандиста там чи будь-кого. Тобто з мотивацією у військових більш ніж норм. Це ми бачимо по історії з атакою на Зміїнець, коли з грішний відповіді військового, історію українського солдата чи старшого солдата, я не пам'ятаю, який підірвав разом з собою міст. Тобто, ну, питання мотивації взагалі не стоїть, питання навчання не стоїть. Майже вся українська армія вона пройшла через позиційні бої на Донбасі. Тобто, майже кожен нині діючий військовослужбовець він брав участь за. Тобто, це не якась там армія. Знаєте, ми часто інколи дивимося на армії країн, там тих же західних європейських країн. Ми дивимося, що о, круті армії, круто оснащені. Але насправді ми не розуміємо, як вони вестимуть себе в бою. Тому що ну да, там гарно крокують, гарно ти там всі там їх на підбір там. А в реальних боях вони участі не приймали там ці всі армії там вже по десятки років. І тому не обстріляна армія, вона для військових вважається. Тобто, ну якщо армія не брала довгий час участь у боях, але при цьому озброєна якимись там крутими комплексами, там ну цими всіма моментами, це дуже сильно понижує її статус у цих всіх міжнародних рейтингах і так далі. Тому в української армії є просто неймовірна перевага перед всіма іншими. Та там гірше озброєння, там ще якісь там моменти, там не встигли виходили з радянської системи управління, не встигли ще толком прийти на натівську. А у нас от є величезний плюс. Фактично, вся наша армія вона пройшла через таке от оце от чистилище війни на сході. Тому ну якби армія наша зараз вона і нормально комплектована, і вмотивована, чітко розуміє, що робити, має бойовий досвід. Тобто, ну ми бачимо, в принципі, ну українська армія вона дає хороший опір. От вона дає об'єктивно хороший опір. Ну, і ви кажете про озброєння, що, знову ж таки, абсолютно по-іншому оснащена. Це завдяки, наскільки я розумію, і західним партнерам, чи все-таки ні? Ну, і західним партнерам, і турецьким партнерам, але не тільки. Тобто, ну, дивіться, я в 2012 році, служачи строкову службу, вистріляв за рік аж цілих 6 набоїв. Ну, якби, навіть боляче про це говорити, так? То строковики, з якими я спілкувався, які проходили строкову службу в 2020 році, вони стріляли кожних там щось 10-14 днів. От рік служби строковик український стріляв там кожних 10-14 днів. От навіть по такому маркеру видно. Тобто, ну строковики там да там не сама бездата, начебто частина армії. Хоча тут можна посперечатися, тому що в тому ж тому Гостомелі не слабо так намолотили росіян. Це саме строковики. Тому, да, безумовно, це все круто, НЛАУ, але дивіться, от, наприклад, Байрактари почали використовувати вчора лише в другій половині дня. НЛАУ також, здається, там не одразу почали, але українська армія давала дуже хороший опір і вже в перші години. Тому, якби, озброєння хороше – це добре, але не можна говорити, що от, там з'явилося хороше озброєння, тому ми перемагаємо. Ні, не тому. Це просто приємний бонус. Які росіяни в бою? Сильні чи все-таки ні? На цьому витку війни я ще з ними не стикався, ще все попереду. Я знаю росіян з 14-15 року. Ну, тоді я от не з якоїсь там теорії, а реально зрозумів, що як смішно, жалюгідно виглядає оце от міф про якихось там русських богатирей, які там щось ідуть, там сіють навколо себе хаос, смерть. Тобто це люди з крові, плоті. Переважно, це ж ми розуміємо, що основа української армії – це не якісь там діти, елітки, з Москви, Санкт-Петербурга. Тобто це якісь бідолаги, набрані з райцентрів, з якихось там оцих от провінційних міст, де нема перспектив, де які не мають хорошої освіти, яким там промивали пропагандою мізки, відправили їх, вони не розуміють, що з ними роблять, що, де, куди вони взагалі потрапили. Ну, тобто, ну, це ж не є якісь там терор-машини, це не є там якісь кіборги і так далі. Це люди з крові, з плоті, які помирають, ну, і будуть помирати, тому що ну, не потрібно було їм сюди приходити, не потрібно було їхнім матерям обирати Путіна президентом. Ну, вони повинні розплачуватися за те, що вони терплять цього тирана вже 20 років. Ще питання, яке цікавить багатьох, і теж обговорюється з першого дня ведення військ. Чи може бути російська церква, тільки так тепер будемо її називати, використана на користь окупанта? Може, використовується. Ми в 2014 році ловили
священники в лапках, беремо це слово, цієї структури, які коригували вогонь під Старобешевом. Ми ловили цих диверсантів в рясах, які називали себе священники, коригували вогонь. І зараз нічого не змінилося. Безперечно, ми не будемо говорити, що всі, але я якби закликаю, звертаюся до чесних священників цієї структури. Вони негайно повинні виходити з цієї структури, переходити в Православну церкву України, чи до греко-католиків, чи я не знаю. Ну, якби, я чесно, щиро не розумію, як про тому, що зараз відбувається, в чесні порядні священники можуть досі знаходитися в цій структурі. От я думаю, що одним із наслідків цієї війни стане ще одна хвиля масового сходу парафій з цієї структури в хорошу нашу пристойну, справді, якби там чесно, патріотичну церкву. Або зникнення взагалі російської церкви на території України. Щиро бажаю цього. Якщо говорити про, в принципі, про війну, до нас телефонували люди, вони запитували, оте, що я вже вас питала, про те, чи сильні росіяни, як добре озброєні українці. Крім того, вони питали і про логіку ведення війни, тому що знаємо, що є дуже багато фейків. Наприклад, сьогодні вже казали, що десь там в Володимирі вже є танки, десь ще є, ну, тобто, надзвичайно багато фейків. Володимир, дійсно, є танки, але наші. Але вони, ми говорили про ворожі танки, але йдеться про те, що люди не розуміють, не можуть вони з неба впасти, правильно? Якось це ж відбувається. Як це відбувається? З чого починається наступ? На щастя, більшість території України до цього часу, вона не застала війни. Тобто війна йшла у цих от окремих районах Донеччини і Луганщини. Я там був 14-го року. Тобто я на свої очі бачив, як це все відбувалося. Як так само люди, вони не могли повірити, що йде війна. От коли було визволення Маріуполя моїм спецпідрозділом, батальйоном Азов, тоді ще батальйоном, 13 червня 14-го року, там були такі просто от, ну, абсолютно якісь унікальні історії, коли ми ведемо бій, ми ведемо з терористами перестрілку, а люди цивільні з якимись пакетами перебігають дорогу. Ми їх там кладемо на землю, кажемо, куди ви біжите? Ви що, не бачите, бій йде? Ну, там ні, там от ваш бой, мені на роботу нужно, тому що шеф там мені не засчитає там день. Ну, тобто, такі от абсурдні ситуації були, і пройшло певну кількість часу, коли люди зрозуміли, що да, це от реальна війна, це не кіно знімають. Це от особливо, наприклад, конкретно в Маріуполі був такий переломний момент, коли в кінці січня 15-го року прилетів російський град на житловий мікрорайон східний. Тобто там пройшло от декілька, напевно, тижнів, там, можливо, навіть місяців, коли люди реально зрозуміли, що от іде війна, вони почали жити з цією думкою, почали підкориговувати своє життя. І, ну, тобто і зараз я це бачу просто більш масштабоване. Так вийшло, так не повинно було би бути в 21 столітті, але так от є. Зараз ми, українці, єдиний народ в Європі, який живе в умовах от такої абсолютної війни. Да, ми просинаємося під звуки вибухів, да, ми тепер читаємо ці всі новини. Більше того, це просто, це безперечно позитивний момент, коли ти заходиш, читаєш в Інстаграмі, в Тіктосі, люди, які ще 2 тижні тому були неймовірно далекі від політики, від війни, там просто, ну, якісь там люди, які там жили в якихось сферичних вакуумах, і вони всі масово ненавидять Росію, вони всі, ну, просто от, ну, я не знаю, в цьому плані цьому придурку можна подякувати, я маю на увазі цього чувака, який вважає себе президентом сусідньої держави, ну, настільки посприяти процесу нації творення, якоїсь там єдності українців, оці от знамениті історії, бачили, я думаю, всі відео, де привозять просто вантажівками зброю, там просто якісь там люди, там пенсіонери, там, перепрошую, навіть епілептики, там, ну, ледве не люди на інвалідних візках там беруть ту зброю і на повному серйозі кажуть, що будуть стріляти. Не те, що кажуть, вони прямо стріляють, вони зупиняються в бронетехніку, витаскуються хоч і мілих вонюшок і не розуміють, що відбувається. Тобто вони реально не розуміють, що простий народ. То це от все, знаєте, в цій ситуації. Тобто в цьому плані, ну, якби це така от просто якась неймовірна історія. Тобто це, я реально це трактую без якоїсь там іронії, без пафосу, це як народну війну. От в Києві ми зараз це бачимо дуже добре. Але не тільки в Києві, на ті регіони, які вони вважають просіщеними. От в Ганіческу було знамените відео, де там бабуся, тітка підійшла і почала там, ну, якби там висказувати все, що вона думає про цих свиней. Тобто, ну, історія така от, ну, просто неймовірна. Да, на жаль, вона буде супроводжуватися втратами, але я думаю, що от Україна стоїть на якомусь унікальному такому щаблі свого націотворення. Тобто після цього вже так от без якогось там пафосу України буде реально іншою країною, коли ми це все переживемо. Це, знаєте, як можна порівняти з процесом народження дитини.
дитини. Тобто сам процес народження, він безперечно болісний. Тобто жінка, вона відчуває якийсь там короткотерміновий біль, але потім на зміну йому приходить велика радість, що от ми це все пережили, і от тепер є дитина. Я думаю, щиро сподіваюся, що в нас буде саме так. Гаразд, якщо говорити про Волинь і про ситуацію, яка є тут, і про яку, власне, можна розповісти, що можете сказати? Наша розвідка прекрасно знає, які сили розквартировані напроти нас. Сили великі, але недостатні для того, щоб атакувати і захопити нашу область. Якщо вони це спробують зробити, це буде просто колективне самогубство. Там стоїть одна російська бригада, яка брала участь у сирійській операції в 2015 році. Тобто вона була боєздатна, але ми от бачимо, що сьогодні окремі підрозділи, ну, мається на увазі, контрозка наша бачила, що окремі підрозділи цієї і бригади почали перекидати на схід. Тобто це одне з свідчень того, що росіяни йшли не по плану. Вони собі це трошки якось по-іншому уявляли. Те, що от вони зараз починають знімати частину і перекидати на театр бойових дій, там говорять про те, що, в них, ну, що вони не так собі це все планували. Натомість з їхнього боку розгортається артилерійські дивізіони, наскільки ми розуміємо, підконтрольних Лукашенку військ лукашенківських. Я демонстративно не говорю білорусів, тому що я вважаю білорусів окупованим народом і абсолютно дружнім нам, лукашенківських військ. Важко передбачити, чи готові вони атакувати, чи не готові. Ну, але я от запевняю просто практично 100%, що ну, на Волині, крім могил, їм на світі взагалі нічого. Луцьк повністю готовий до вторгнення. Ну, знаєте, повністю не можна говорити такими категоріями повністю, не повністю, але я впевнений, що навіть якщо вони якимось неймовірним чудом дійдуть до Луцька, то ну, це буде остання локація, куди вони, в принципі, дійдуть. Повітряна небезпека. Всі говорять про неї, про бомбардування. Наскільки вони реальні, можливі? Бачили, що у Львові сьогодні збили те, що хотіли зробити, одну з бомб. Що можете сказати про це? Безперечно, в плані повітря російська армія, вона домінує над українською, на жаль. 8 років ми розбудовували і гарно розбудували сухопутну компоненту, але сильно, безперечно, програємо нашим ворогам в повітрі і на морі. Тому в повітрі ми поступаємося, але ми дуже круто компенсуємо це тим, наскільки викладаються наші бійці. От є знаменита історія про нашого пілота, який за 30 годин війни збив 6 одиниць ворожої техніки. Всі бачили історію нашого Мігу, який збив там два їхніх судна там буквально за 20 хвилин. Гарно працює наше ПВО. Тобто потрібно, щоб люди розуміли, тому що люди далекі від війни, вони коли чують вибух, вони думають, що це вже бомблять. Насправді більшість вибухів, от, наприклад, вибухи, які ми чули минулої ночі на Луцькому аеродромі, це не були якісь там прильоти ракети, це були вибухи вибухівки, яку їхні диверсанти заклали зарані там на території поблизу аеродрому і підривали її, і атака з безпілотника. Величезну кількість, там близько 80% їхніх ракет збиває наше ПВО. Тобто, тому що в військових аналітиків було побоювання, що буде справлятися українське ПВО, зараз бачимо, що воно справляється. Ну, на жаль, не на 100%, звичайно, є окремі прикри інциденти, але, в принципі, ПВО непогано прикриває наше українське небо. Я так розумію, що зараз наше військове командування, військово-політичне веде перемовини з партнерами про поставки якихось сучасних комплексів. Якщо вони не будуть тягнутися, ці бюрократії, вони будуть поставлені за ближчих 4-5 днів, це буде дуже круто. Тобто, в повітрі росіяни виграють, але за рахунок героїзму українських військових, за рахунок їхньої самовіддачі, за рахунок того, що ми викладаємося на повну, вони нам не наносять насправді таких великих втрат, як могли би. От навіть знаменита історія цієї ночі, коли вдарили в житловий будинок калібром, так ця ракета, вона теж була підбита. Тобто це долетіло до цього будинку, її уламки, тобто це не сама ракета. Калібр, вона наносить дуже великий радіус ураження. Якби сам калібр потрапив в цей будинок, то в місті була б просто величезна воронка. А це насправді долетіло вже підбита рештка самої цієї ракети. Тобто, ну, українське ПВО, воно реально дуже круто, дуже гарно на свої можливості справляється. Гаразд, якщо ще говорити про Волинь, говоримо про створення мобілізаційного штабу на Волині. Як він діє? Ви вже сказали про те, що є дуже-дуже багато добровольців, що вже і самооборона, люди, які зголошуються, вже кажуть, що так, поки що не потрібно, потрібно десь, можливо, в іншому місці. Як воно функціонує, як діє?
Не потрібно в тому плані, що потрібно, але вже навіть просто банально немає чим озброювати бажаючих людей. Тобто зараз іде просто конкуренція між різними частинами за зброю. Тобто, ну там одне силове відомство дзвонить іншому, каже: не приймайте, передайте там нашу зброю. Ті кажуть: та ну куди в нас самих є люди. Зразу виникає питання: це мало зброї? Ні, зброї достатньо. Це просто реально масовий народний порив. Ну і як мало зброї? Знаєте, в такій ситуації зброї завжди буває мало, але в принципі в Україні достатньо стрілецької, протитанкової зброї, гранатометів і так далі. Тобто, ну, зброя для того, щоб зупинити русаків, у нас є достатньо. І я думаю, що зараз, прямо зараз, напевно, вже в минулому часі розконсервовуються наші склади, буде даватися бійцям, людям зброя, можливо, більш застаріла, але ну, яка також буде ходова. Тому я думаю, що оскільки у нас народна війна, то буде озброєна максимум кількість народу і все на цьому плані буде добре. Тому мобілізація працює непогано. Да, є там ці всі там, я особисто побоюся, що буде буксуватися бюрократична машина, тому що вона в нас, м'яко кажучи, недосконала. От з нового року в нас ліквідували це поняття військкоматів, зробили ці територіальні центри комплектування. А вона, знаєте, чому не буксує? Тому що немає сенсу людей виловлювати на вулицях. Просто сотні добровольців, вони самі поприходили, не чекаючи, коли їм там буде якийсь там дільничний приносити повістки, вони самі поприходили. Тобто військкомат навіть не тратить ресурси на якісь там вручення повісток. Просто він виходить на локацію, відбирає людей, комплектує частини, відправляє їх служити. Гаразд, що нині необхідно військовим? Вже бачили, що створені пункти збору. Що найнеобхідніше, що точно потрібно? Мається на увазі з того, що можуть дістати люди, так? Що я би міг би сказати, що потрібно більше джавелінів і барактарів, але це не те, що, на жаль, можуть дістати наші люди. Є велика потреба. Може, ви сумніваєтесь в українських людях? Хто його зна, з чим до вас завтра прийдуть? Так, можливо, за місяць ми винайдемо свій аналог барактара на адреналіні, на масовому патріотизмі, патріотичному підйомі. Так, якщо серйозно, то в чому є потреба? Це в медикаментах. Причому навіть не в тому справа, що немає там коштів, є люди, які готові жертвувати, але всі аптеки, вони розкуплені, розібрані, вимитані прямо зараз, там, я знаю, з Польщі везуть медикаменти, сучасні ці турнікети, кровоспинні ці всі засоби, ці всі моменти. Я думаю, що за кілька днів ситуація більш-менш налагодиться. Більше того, я думаю, що наші союзники будуть постачати нам, Україні, ці засоби медикаментів. Навіть такі союзники, які нам не хочуть постачати зброю, є такі, ну, якби важко їм буде важко їм буде тоді грати роль гуманістів, що вони відмовляться нам постачати медицину. Тобто нам треба декілька днів, щоб налагодилося постачання медичних препаратів. Безумовно, оскільки починається масова мобілізація, потрібно комплектація спорядження військового типу, бронежилети, каски, розвантажувальні системи, засоби зв'язку і так далі. Тобто в 2014 році це проходило тільки в менших масштабах, коли спочатку була нехватка всього, але налагодили канал. Але там постачання, канали комунікації, тому я думаю, в принципі, з часом вже люди над цим працюють, буде ситуація якось вирішена. Куди нести? Те, що у міській раді прописано, в ті пункти, знаєш, що ще можна в театрі Гармидер так само носити? Можливо, можна десь безпосередньо до вас? Є кілька локацій. Ну, дивіться, я одразу скажу, чим займаюся. Я один із ініціаторів, координаторів, як коректно сказати, створення формувань з, ну, називаємо це так, руху опору. Це формування по декілька десятків бійців, які пройшли, більшість з яких пройшли досить бойових дій, які навчені займатися певними специфічними видами бойових робіт. Я займаюся підбором людей, оснащенням, скажімо так, і, ну, роботою з цією категорією. Ми відкрили пункт допомоги на Градому Звозі. Це напроти колишнього Нацбанку, зараз державного в справах міграції. Міграційна служба, так. Там люди дуже багато несуть. От буквально ми це оголосили декілька. До цього ми збирали допомогу на підрозділи. Я закликав сам здавати кошти на допомогу підрозділам, які зараз на Сході, які приймають участь в боєзіткненнях.
Ну, але тому, що ми, наприклад, збирали допомогу полку спецпризначення Азов, який вчора на його напрямку було відносно тихо, але сьогодні вночі він вже вступив в хороші, до речі, дуже круті результативні бої. Є там декілька десятків волонян в цьому підрозділі, ми на контакті, вони говорять, що дуже круто працюють, російські танки горять, вертольоти падають, тобто, ну, там дуже, ну, просто це підрозділ, за який реально гордо, що я 2 роки свого життя їм віддав. Тому, оскільки вони вже вступили в активну фазу бойових дій, там потрібні були деякі автомобілі, пікапи, ну, але оскільки вони вже хлопцям зараз не до того, тому ми, якби вже, ми сьогодні вже оголосили, що будемо збирати підрозділи для оцих от наших формувань, які формуються на Волині для цієї контрдиверсійної боротьби. Контрдиверсійної, та добре, не будемо заглиблюватися в нюанси їхньої боротьби. Це не тільки волиняни, до речі, до нас прибувають групи хлопців з Львівщини, а також з Хмельниччини. Ще виходять на контакт там хлопці, ну, тобто з тих регіонів, які поки що не є і, сподіваємося, не будуть театром бойових дій, вони прибувають до нас, тому що нам ближче до театру бойових дій. Ми будемо дивитися по ситуації ближчі день-два, яка ситуація на Волинському напрямку. Якщо будуть підтверджені всі дані, що, ну, що Волинський напрямок буде спокійний, то ми будемо прораховувати свою діяльність так, щоб, ну, щоб, тобто хлопці, не потрібно думати, що хлопці, якщо на Волині не буде війни, вони тут будуть просто сидіти. Ні, це не той тип людей, повірте. Вони перейдуть на більш активний театр бойових дій. Тобто, така от ситуація. Тобто, комплектація оцих от підрозділів такого от опору, контрдиверсійної боротьби, вона от відбувається на, ну, збір допомоги відбувається на Градному узвозі. Одразу скажу, ну, тому що багато мені дзвонять, кажуть, як потрапити в ці підрозділи. Друзі, на жаль, для вас, мені дуже приємно, що люди готові ставати і таких, але, ну, це трошки специфічний підрозділ, де потрібен певний набір військових вмінь, тому ми не можемо брати всіх, але, ну, виглядає так, що цієї війни вистачить не всіх. Тому, якби, я думаю, що хто хоче повоювати і мінуснути якусь державу, бляшаночку русаків або самого русака, у них буде для цього можливість. Тому на Градний звіз, будь ласка, приносять допомогу, але, ну, якби, ну, я не впевнений, що я більшості бажаючих, які захочуть приєднатися, зможу допомогти. Хоча, ну, ми вже почнемо думати над тим, що раз такий масовий ажіотаж, можливо, якось, ну, розгортатися в цьому напрямку, це все ще в процесі. Ну, ми ще самі осмислюємо, як це все правильно, в яких масштабах це все розгортати. Головне, що є охочі і ті, хто впевнені в Україні і готові її боронити. От в цьому ні, не менше сумнівів. Гаразд. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Андрій Дяченко, екс-боєць полку Азов. Най все буде Україна!